У столиці влаштували акцію «На велосипеді на роботу». Це такий захід, його влаштовують уже вп'яте, долучилося майже 400 людей, кажуть організатори. Чи комфортно їздити двоколісними, чи економить це час, Ольга Кравченко розповість. Я їжджу щодня, незалежно від сезону, як взимку, так і влітку, тільки залежу трішки від погоди. Сезону їжджу як літом, так і зимою, я тільки завішу немного від погоди. Змінити громадський транспорт на велосипед Марія вирішила 5 років тому. Ділова зустріч, похід до супермаркет чи з подругою на каву – Марія скрізь їздить на двоколісному. Розробила власні маршрути і тепер може швидше, ніж на метро, дістатися в центр міста. Сьогодні з чоловіком вирушила на акцію «На велосипеді на роботу». За 53 хвилини Марія проїхала 12,5 кілометрів і дісталася Майдану Незалежності швидше, ніж наша знімальна група автомобілем. На дорогах Марія почувається безпечно. Так, у нас нема спеціальних доріжок, особливих пристосувань, але їздити по місту можна і треба. Це дуже приємно. Тому тверда сімочка. Серед мінусів – брак хороших велосипедних парковок. На Майдан Незалежності приїхало ще 400 велосипедистів. Для цієї компанії юристів велосипед – корпоративний засіб пересування. Скажу, що щодня, але майже щодня, наші юристи вільно користуються байками. Беруть ключики від замка і їздять в суд, їздять на зустрічі. Нас вже не раз підловлювали біля суду з велосипедом. Діловий костюм і велосипед, речі поєднувані, доводить дипломат Олександр Данилейко. За його спостереженнями, в Києві стало більше толерантних водіїв, але над безпекою руху для велосипедистів ще слід попрацювати. Інфраструктура така, що не дозволяє особливо кожен день їздити, ну і погода там туди-сюди. Я більше так, для фану. А сьогодні ініціатива, вирішив підтримати. Чесно кажучи, якби інфраструктура була більш-менш нормальна, я б кожен день їздив. Вибираючи, якою машиною діставатися на роботу, чотири чи двоколісною, Іван віддає перевагу двоколісній. Велосипедом їздить щодня. Головне бути передбачуваним на дорозі і розуміти автоводій. Після сніданку і розваг на Майдані Незалежності велосипедисти вирушили на роботу. Поїхала в справах і Марія. Ольга Кравченко, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.